чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно, морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Антоне, вітаю з днем народження! Вітаю з ювілеєм! 30 років ти святкуєш на сцені. Дуже зручно, тому що ніби все це організували на честь твого дня народження. Обично я відмічаю день народження скромно вдома зі своєю дівчинкою. Не то, щоб я був, жмот, но, знаєте, любой день можна відмітити з друзями широко і громко. День рождения делает компания. Перший келих перед виступом підняли за твоє 30-річчя? Я не знаю, я вже лет, наверное, 15 во рту ні каплі не держав алкоголя, да. Зав'язка. Як сказати? Просто 15-річного віку. Просто я можу без цього. Які подарунки ти вже отримав? От своїх фанів совлепушек, так вони себе називають, я отримав прекрасне відео, где они объясняли, почему они выбрали эту тяжелую судьбу быть фанатом Антона Совлепова. Любить тебя. Да. Ты уже, когда они приходят к твоему подъезду или к твоей квартире, больше не угощаешь их чаем, как раньше? Нет, я не угощаю их чаем. Я прогоняю их. Я прогоняю, потому что я знаю, лучше причинить эту боль быстро и сразу, чем растягивать ее на долгие годы. У них все равно нет шанса. Для девчат 30 – это завжди такой перехідний вік. А як тобі ось сьогодні вже буде 30-річним? Можливо, вже записався до косметолога? Я думаю, что тот возраст, о котором ты говоришь, еще впереди у меня. Думали, через 10 я пойму, что никогда не поздно быть молодым. И куплю себе Порше, уеду на Гоа и вернусь к легким наркотикам.